Ударівці зустріли головного вільного демократа оплесками. Вони ж бо співпрацюють із ним не один день. Голова обласної організації партії «Удар» Андрій Більда наголошує. Сергій Ударич усіляко сприяє розвитку спорту в Черкасах. За 4 роки вони спільними зусиллями відродили в місті тріатлон, відкрили нові спортивні секції. Утім, роботи попереду ще багато, погоджуються обидві сторони. Активісти, користуючись нагодою живого спілкування з міським головою, поцікавилися долею бігових доріжок на центральному стадіоні. В цьому році в кінці червня я все-таки погодив з Міністерством фінансів і з Міністерством будівництва та регіональної політики виділення субвенцій з державного бюджету в розмірі, якщо я не помиляюся, 3 мільйони гривень. Як тільки на ці кошти надійдуть, на стадіоні розпочнуть відновлювати бігові доріжки та освітлення. Борці за екологію попросили мера пустити по маршруту номер 31 тролейбуси. Як вільний демократ, як ліберал, твердо переконаний, що стосунки з усіма суб'єктами ринку мають бути чесними і прозорими. А реалізувати таку пропозицію, говорить Сергій Ударич, означало б одним порухом відібрати хліб у перевізника. Потрібно, наголошує, реформувати всю систему перевезень у Черкасах. Єдина система, яку я сьогодні бачу, яка може бути ефективною, це створення єдиної компанії, яка буде забезпечувати всі перевезення, всі маршрути. Це може бути комунальна компанія, це може бути змішана компанія. Утім, міськрада ухвалювати такий проект не хоче. Серед депутатів, говорить Сергій Ударич, чимало лобістів саме приватних перевізників. І додає, працювати з дипкорпусом взагалі важко. Останні 8 років рада і міський голова постійно нагадують лебедя, рака і щуку. Тобто інтереси і бачення абсолютно розходяться. Тому й важливо, наголошує Сергій Ударич, щоб містом керували однодумці. І з такою позицією він і йде на вибори. Порадившись, члени міської організації партії «Удар» Віталія Кличка одностайно вирішили підтримати Сергія Ударича на прийдешніх виборах міського голови у разі висунення його кандидатури. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, Віка новини.